Мале й на перший погляд миле творіння робототехніки стало чи не найголовнішою зіркою путінської виставки озброєнь. За словами розробників, це зразок роботизованого комплексу М-81. Він начебто здатний вести прицільний вогонь і транспортувати зброю. А поза війною його можна використовувати в зоні надзвичайних ситуацій для розвідки, проходження завалів і доставки медикаментів. Однак користувачі мережі звернули увагу, що таку в лапках новинку вже давно можна замовити з Китаю. Вона не вміє стріляти і заряд тримає лише кілька годин. Вартість іграшки приблизно 6 тисяч євро. Хоча російські творці робопса запевняють, що їхня розробка оригінальна і обійшлася у понад 16 тисяч. Юзери кипкують, що решта 10 тисяч євро, напевно, витратили на костюм Нінзі, який доречно прикриває логотипи китайської компанії-виробника. Хоча й вони не є першовідкривачами. Американська компанія Boston Dynamics презентувала свого першого роботичного собаку ще 2005 року і відтоді вдосконалювала його. Свої творіння на виставку привезли майже 1500 російських компаній, а серед присутніх – делегації 72 країн світу. Путін під час відкриття виставки зробив наголос саме на підтримці Росії світом. Ми високо цінуємо те, що у нашої країни багато союзників, партнерів, єдиномислівників на різних континентах. Це государства, які не прогибаються перед так називаємим гегемоном. Їх лідери проявляють настоящий мужський характер і не прогибаються. Однодумці РФ – це Нікарагуа, Руанда, Гвінея, крихітне африканське королівство Есватіні. Республіка Зімбабве. Неуклонний натиск і серйозна боротьба – візитна карточка цієї команди, завжди стремящаяся до нових досягнень. Серед гостей Путіна – іранці. Союзники, які з'явилися на обрії нещодавно внаслідок зацікавленості РФ тегеранськими безпілотниками. Вони теж одержали свій стенд на форумі. Є розроблена технологія, і взаємодія завжди дає положительний результат, коли ти обмінюєшся і опитом, і за даними французького видання «Age Manier», Росія замовила в Ірану близько тисячі ударно-розвідувальних літальних апаратів. Адже це лише у російській пропаганді армія РФ забезпечена усім необхідним. Американський телеканал CNN раніше повідомляв, що Росія в пошуках зброї, бо на території України втратила вже понад 12 тисяч одиниць техніки. При цьому західні санкції не дозволяють Кремлю використовувати наявні потужності повною мірою, щоб компенсувати втрати. Натомість організатори вирішили похвалитися зразками трофейної техніки Заходу, яку так звана Друга армія світу захопила в Україні. Утім, детальне вивчення фото, на думку вітчизняних видань, свідчить, що «Байрактар» зібрано зі шматків колись збитих літальних апаратів. А в гаубиці М777 навіть після косметичного ремонту довелося підпирати ствол. При цьому на виставці не знайшлося місця новій західній зброї, яку росіяни нібито спокійно можуть купити на чорному ринку. Не було і хаймарсів, які, за словами міністра оборони РФ, російські солдати знищують десятками в Україні. Додати атмосферності форуму окупанти спробували і тематичною експозицією, присвяченою вигаданим укрнацистам. Усе за пропагандистською методичкою. Маленьких українців, на їхню думку, навчають педагоги у футболках з написом «Азов», а головний предмет – «Як вбивати ворогів». Не менш абсурдним став макет бару з гучною назвою «Каратель». На стінах портрет Степана Бандери і 10 заповідей українського націоналіста. При цьому на виставці жодного натяку на колосальні втрати РФ в Україні, які перевершили втрати США за 8 років війни в Іраку. Так само ні слова про брак добровольців і про повістки, що вже почали надходити жителям культурної столиці і регіонів, яких до цього оминала прихована мобілізація. Утім, охочі серед гостей могли доєднатися до Другої армії світу просто на полях форуму. Підписати контракт закликав надувний чоловічок у камуфляжній формі. Марина Біленька, подробиці, телеканал «Інтер», марафон «Єдині новини».